А що про ситуацію на фронті думають західні експерти? Їхні прогнози на 2024 рік? Які вони? Чи готують російські окупанти контрнаступи, які козирі в рукавах мають українці? Наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька зібрала відповіді на ці питання. Ці два роки війни довели, що прогнозування – справа невдячна. Українцям неодноразово вдавалося здивувати військових аналітиків. Це і відсіч окупантам на Київщині, і наступ на Херсонщині, і успіхи у Чорному морі. Але за ці два роки війни оглядачі більше дізналися про можливості обидвох армій. Тож і прогнози складають точніші. Найперше, що цікавить аналітиків – чи вдасться одній зі сторін здійснити потужний наступ? За моїми оцінками, росіяни не мають достатньо потенціалу для прориву, адже ніде не чекають 3-4 танкові дивізії, щоб прорвали лінію фронту, і вони могли блискавично висунутися на Київ чи Харків, чи якісь інші великі міста. В них такого немає. Отже, що вони намагаються зробити? Створити враження, що російська перемога невідворотна, і вони сподіваються, що Захід перестане надавати допомогу потрібну Україні. Ані Україна, ані Росія не мають достатньо для стратегічного наступу наступного року і не будуть готовими аж до 2025-го. Українці, можливо, зможуть на щось спромогтися протягом 2024-го, якщо Захід готовий забезпечити відповідне постачання. Але якщо ні, то українці просто вистоять 2024 рік, тоді як росіяни наростять потенціал. Це буде такий рік застою, без сумніву, буде кілька сюрпризів. Українці запланували сюрпризи. Я вважаю, що у вас є гарна можливість ізолювати Крим і викликати справжні стратегічні проблеми для Путіна в Криму. Це не виграє війну, але буде значним стратегічним бонусом. Наймовірніше, Україна залишатиметься в обороні більшу частину наступного року. Насамперед, через брак боєприпасів. Їх вже доводиться економити. Ані Україна, ані Росія поки що не можуть забезпечити свої потреби за рахунок внутрішнього виробництва. Тож доводиться покладатися на допомогу партнерів. І Москва в цьому плані виявилася спритнішою. Поки ми в Європі обіцяємо 1 мільйон боєприпасів стандарту НАТО 155 мм, ми доправили всього 300 тисяч. Тим часом росіяни отримали 1 мільйон боєприпасів 152-міліметрового калібру за 3 місяці від Північної Кореї. Також вони їх отримують від Ірану, так само, як і багато тисяч дронів шахедів. Українці можуть перевершити росіян на будь-якому фронті. Людина на людину, машина на машину, але вони не можуть перевершити їх в артилерії, якщо не матимуть боєприпасів. Це найбільша проблема на даний момент. Тим паче, що частина американських боєприпасів, які передбачалися для України, зараз йдуть в Ізраїль. І ще одне важливе питання наступного року – це людський ресурс. Росія кидає солдатів в м'ясорубку війни, тож рано чи пізно Кремлю таки доведеться оголосити нову хвилю мобілізації. Київ у 2024-му теж гостро відчуватиме нестачу вояків, попереджають аналітики. Україна має достатньо людей, чоловіків і жінок військового віку, які можуть воювати. Але вона не має доброї системи для того, щоб максимально використати доступний людський ресурс. Зараз Путін не хоче оголошувати мобілізацію, бо це не сприйметься добре росіянами. Але щойно вибори пройдуть, весною нічого не заважає Путіну оголосити про нову хвилю. І він може не 500 000 мобілізувати, як збирається Україна, а 1,5. Коли доходить до гри хто кого, Росія завжди виграватиме кількістю солдатів, яких кидатиме як гарматне м'ясо. Цієї зими експерти не очікують особливих змін лінії фронту на землі. Основна увага буде на небо. Росія продовжуватиме ракетний терор та сподіватиметься знищити енергетичну інфраструктуру в найхолодніший період. Щоправда, Київ значно краще підготовлений до цього, бо з допомогою партнерів збудував кількарівневий захист ППО. Наступний рік може стати поворотним моментом в цій війні, погоджуються аналітики. А визначальним чинником стануть не стільки події на передовій, скільки на міжнародній арені. Україна відвоювала половину території, яку захопила Росія, але не змогла отримати рішучого ефекту, який потрібен, щоб виграти цей конфлікт. І це не провал України, це провал Заходу, що він не надавав Україні тих можливостей, які б допомогли виграти війну. І я думаю, що наступний рік стане вирішальним.
Майбутнє війни визначиться наступного року і залежатиме від того, що відбуватиметься у Вашингтоні, у Москві, у Пекіні, в Тегерані, в Брюсселі, в Лондоні, а не від того, що відбуватиметься в Токмаку, Краматорську, Сватовому, Кремінні. Я не кажу, що не варто боротися на передовій, варто, але стратегічний напрямок війни залежить від того, чи Захід готовий підтримати діями свої слова за 2 останні роки, чи в нас не вистачить коштів, мужності та бачення, щоб зробити те, що в наших інтересах. І саме на це сподіваються диктатори та гангстери, що вони тільки говорять великі промови, але ніколи не діють. Якою б не була тактична ситуація на фронті, Росія точно вже програла зі стратегічної точки зору, запевняють аналітики, бо не досягла жодної зі своїх початкових цілей. Давайте ще раз повернемося до того, що Росія хотіла досягти цим вторгненням. Путін хотів зупинити розширення НАТО. Насправді, вторгнення в Україну призвело до розширення НАТО. Він хотів знову возвеличити Росію в економічному плані, але через санкції економіка пішла донизу. Мільйон чоловіків покинули країну, бо бояться мобілізації. У них витік мізків. В Росії буде 200 тисяч людей без кінцівок, яким треба допомагати. Водночас треба відбудовуватися, а по-третє, Міжнародний кримінальний суд видав Путіну ордер на арешт. Він не може їхати нікуди. Це зовсім не знак величі на міжнародній арені. Шанс, що війна закінчиться у 2024-му, залишається, кажуть аналітики, адже надто багато чинників мають вплив на цю ситуацію. Але найімовірніше, що українців чекає іще один рік боротьби. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».